вітаю усіх, хто щойно до нас приєднався в ефірі новини цієї години. 447 разів працівники швидкої виїжджали на виклики по області. По місту медики викликали 161 раз. За словами старшого лікаря зміни швидкої допомоги Вікторії Андріуці, в основному виїжджали на допомогу людям, які скаржились на тиск, болі в серці та високу температуру. Загалом, як повідомила Вікторія Андріуці, за ніч по місту госпіталізували 10 осіб, за добу – 39. У тернопільському зоокутку, що у парку Топільче, поповнення. За кошти з міського бюджету придбали 6 травоїдних тварин. Деталі у сюжеті. Пара буйволів та лама, самець яка і шотландська корова прибули з Київської та Полтавської областей. Тварин придбали у приватного підприємця. Тепер разом із травоїдними у міні-зоопарку більше 60 звірів. Востаннє поповнювали міні-зоопарк 3 роки тому. 21 день карантину, щоб для адаптування, щоб вони просто могли себе, як то казав, призвичаїти, і як то казав, щоб не було на них впливу з побічного середовища, тобто від людей, щоб не були агресивні люди. Попереджую, щоб просто не кидали ніякого зайвого харчування, тому що ми мусимо їх утримати в своїх нормах режиму споживання харчів. Яка назвали Петром Павловичем, адже прибув у зоопарк на свято Петра і Павла. Шотландську корову із тої самої причини кличуть суботою. Для інших імена ще не вигадали. Завідуючий парку Топільче Юрій Бойко каже, що приросту від новоприбулих буйволів і лам чекатимуть наступного року. Адже для тварин створюють умови, наближені до природніх, і для кожного підбирають індивідуальний раціон. Наразі 5 тварин знаходяться у вольєрах для карантину, щоб звірі менше хворіли і звикли до тутешнього клімату. Ще одну ламу мають сюди завести до кінця цього тижня. Марія Котенко, Юрій Багрій, новини. Скільки місту коштують звірі, ми запитали у директора комунального підприємства об'єднання парків культури і відпочинку міста Тернополя Олега Протасевича. Проте чоловік не дав нам відповіді. Короткочасні дощі, грози та зниження температури повітря прогнозують синоптики області до кінця тижня. Детальніше про погодні умови телефоном розповість синоптик обласного гідрометеоцентру Оксана Озимків. На завтрашній день очікується хмарна погода з проясненнями, короткочасні дощі, вдень місцями сильні. Можливо, десь по області і прогримить. Вітер північно-західного напрямку – 7-12 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області становитиме 11-16 градусів тепла. В день стовпчики термометра покажуть 18-23 градуси тепла. По місту Тернополю на ніч чекаємо 12-14 градусів, на день 19-21. 18 та 19 липня буде хмарно, часом дощі. В день 18 числа місцями й сильні. Подекуди грози. Вітер північно-західний – 9-14 метрів за секунду. Температура повітря вночі – 12-17 градусів тепла. В день 18 липня – 18-23 тепла. 19 липня – 21-26, вище нуля. На 20 та 21 число вночі буде без істотних опадів, а от на день місцями проходитимуть короткочасні грозові дощі. Температура повітря вночі становитиме 13-18 градусів, в день підвищуватиметься до 22-27 вище нуля. На цьому у мене все. З новинами файного ранку. Чекатиму на вас уже за півгодини.